працювати, не зводячи голови, не втрачати притомності, від новин обертатись по колу в одному дні, де немає нічого, окрім війни. Ані крихти, крику, ні краплі сліз, ані жалю за тим, що було колись. Ми лишили дім, а в домах серця, або ж дому тримаємось до кінця. Поміж рідних стін чотирьох кутів там збувається все, що б не захотів. Наші вічні мертві з глибин землі зупиняють удари, щоб ми змогли. Наша чорна лють, як живе пальне, безперервно штовхає тебе і мене. За міста, по яких ураган і град, за могилу ріллі, спопелілий сад, за дитячий біль і старечий страх, за життя, що розвіяні по вітрах. Ми стеблини, що звиті в тугий канат, ми ріка, що звучить, як одна струна, ми мурахи і велетні водночас, нам ще небо дотримати на плечах, нам ще світу незнану любов нести. По кістках переможеної темноти.